улюблений образ з мого такого цього гуляйпільського життя. Це був День Незалежності з Махном. Проводився такий фестиваль на День Незалежності. Мисткиня Катерина Беслік показує фото з Гуляйполя, де разом з родиною мешкала до 16 років. Саме рідному місту, яке нині чи не щодня обстрілюють окупанти, жінка присвятила перформанс на українському тижні моди у Києві. З важливого, що там я стала Катею Беслік, дизайнеркою, стилісткою та фешн-артисткою. Там, на Південному Сході, я стала для себе українкою. Саме звідти я знаю слова «дикість» та «свобода». На інсталяцію Катерина витратила понад 55 метрів тканини. Каже, модою почала захоплюватися ще у школі, яку під час повномасштабного вторгнення військові РФ зруйнували керованою авіабомбою. Ми завжди якісь там костюми собі робили, щось писали сценарії з подружкою, там вдома все це ліпили, робили там і в центрі, і тут. Тому от, ну, школа для мене – це от щось таке про якесь і культурне життя, і про от те, що я думала, про усвідомлення себе як українкою. Мисткиня згадує, у Гуляйполі відвідувала і художню школу, яку нині також зруйнували окупанти. Це КСК «Сучасник». Тут же я ходила в художню школу, там буквально я декілька разів туди приходила, але все одно там був такий Василь Григорович Вусатий, який відправив мене в Решетилівку в художній ліцеї вчитися. Від початку ж повномасштабної війни Катерина почала створювати картини з одягу. Першу виставку своїх робіт мисткиня представила у Вільнюсі. Вона там називалась «Гуляйполе. Моя маленька батьківщина». І такий твір я написала в школі. І там було два блоки. Біла частина – це якраз про цю заморозку почуттів. Я там всі ці речі замалювала білим. Типу. От. І була там кольорова частина про дух поля, ну, про от якийсь бунт, такий протест, от, з чим мене асоціюється якось моя натура Гуляйполе. Речі для виставки та майбутнього перформансу Катерина разом з мамою збирали у мешканців прифронтового Гуляйполя. Там речі з, ну, там бабусі, мої якісь, її там папи, також там в дизайн-студіях я в Києві назбирала, тому що це така велика інсталяція, там треба було підбирати кольори. От, і вона от про такий, про і цей дух поля, і в той же час от про сам перформанс, про таке, як спроба оплакати втрачення. І в цілому воно якось так вийшло, тому що на перформансі справді, ну, люди плакали. Катерина каже, своєю творчістю хоче нагадати світу та Україні про те, що відбувається на її малій батьківщині. Творчість – це така спроба, як боротьба з реальністю. Тобто тут все таке розрушує, ну, тобто вони руйнують життя, а в мене все таке кольорове, як контрастики, як протидія. Карина Галунова, Максим Савчук, Суспільне, новини Запоріжжя.